Національний банк у п'ятницю зберіг облікову ставку на найнижчому рівні в історії 6%. При цьому регулятор не виключає, що її таки доведеться переглянути через прискорення інфляції. Остання до осені може сягнути 8%. Такий сплеск, кажуть, він був передусім обумовлений зростанням цін на енергоносії та здорожчанням продовольства через неврожай. Підвищити облікову ставку до 7% у Нацбанку планують наприкінці травня, і збережеться на такому рівні вона до середини 2023 року. На переконання банкірів, це дозволить знизити інфляцію.